Ну і вже в українському генштабі повідомили, що сьогодні було уражено 4 тягові електропідстанції на Росії. Внаслідок є перебої з електропостачанням в Поніровському, Курському та Солнцевському районах Курської області. Які прекрасні новини. Тим часом з російського аеродрому Балтімор у Воронежі зникла частина авіації, значна частина авіації. Про це свідчать дані супутникових знімків. Росіяни переміщують тактичну авіацію далі від кордону з Україною. Після низки дронових атак вони змушені розміщувати літаки у більш поки що безпечних місцях. Головне слово в цьому реченні «поки що». Далі долучимо до нашої розмови заступника генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби і експерта з авіації Анатолія Храпчинського. Пане Анатолію, вітаю вас. Вітаю. Якщо взяти за останні днів 10, то можемо зробити такий проміжний підсумок. Атаковано 6 аеродромів, 2 великих нафтопереробних заводи, безліч нафтобаз. Росія втратила 3 літаки, згоріли 3 гелікоптери. Ну і там я вже заплутався збирати цей статистичний список авіаційних втрат Російської Федерації. Чи можемо ми так іронічно сказати, що почалась нова чорна полоса для російської авіації? Смуга. Насправді чорна полоса у них давно почалась. Вже були і навіть з цивільною авіацією проблематика у них серйозна. Давайте почнемо з того, що в квітні місяці літак Ту-160, на якому літав Путін, зазнав аварії, внаслідок чого був повністю знищений. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що російської авіації хоч і багато, але насправді мало, тому що здебільшого це те, що ми бачимо на супутникових знімках, навіть той ж самої лінії, це металобрухт, який не використовується Російською Федерацією, використовується суто як додаткові елементи для, наприклад, полагодження тих літаків, які літають. Безумовно, є кількість літаків, які виконують задачі бойові. І тут слід зауважити, що у Сил оборони ще багато роботи, у нас з вами дуже багато роботи, донатити на ці ж дрони, які будуть долітати на Росії і нищити ці літаки. Але тим не менш слід зауважити, що доволі потужні удари здійснюються по аеродромах Російської Федерації. І з точки зору стратегічних, тому що ми кажемо, якщо про удар по Ахтюбінську, де був знищений літак Су-57, то це аеродром, де відбувається випробування нових елементів озброєння. Якщо ми кажемо про Міллерово, то був удар безпосередньо по технічній частині, де йде обслуговування і ремонт літаків. Тобто аеродром, який здійснював функцію аеродрому для знаходження літаків, які були по території України, і ці літаки потребували постійного обслуговування, вони позбавились можливості такої, тому що був уражена саме технічна частина. Тому, в принципі, я думаю, що тут нам безумовно хочеться побачити перекопані злітно-посадкові смуги, розкидані літаки, але тим не менш робляться такі точкові удари по стратегічно важливим об'єктам. І все ж таки є бажання, щоб не тільки томагавки були розміщені в Європі, а й щоб ці томагавки використовувалися з боку України. Я вчора почув від одного експерта тезу: все, що в Німеччині сьогодні, через рік буде у нас. Ну, дай Бог. Але ви згадали про російські цивільні авіаційні потуги. Тут, значить, офіційні дані економісти публікують із Росстату. Російські авіакомпанії під впливом західних санкцій починають втрачати літаки. З кінця жовтня 23-го року по 26 червня 24-го кількість придатних для польоту бортів в парку з 13 найбільших авіаперевізників скоротилася на 3% до 693 повітряних суден. Здавалося б, скорочення парку на 3% – це дрібниця, але, кажуть, в авіації це помітний показник. Ну, насправді, давайте повернемось до того, що у них тільки за останній місяць було одне знищення сухого суперджет і одна предпосилка, тобто після чого літак певний там час намотував круги і здійснив посадку з того ж аеродрому, який злітав. Тобто, в принципі, якщо ми кажемо про технічний стан авіації цивільної, то тут слід зауважити, що більшість літаків знятих з експлуатації за кордоном і не обслуговуються ані не на програмному рівні, а не на технічному. Тому Росія вимушена шукати або ж таких же донорів для заміни деяких деталей, або створювати якісь свої замінники.
Плюс додатково Росія не виходить все ж таки зробити імпортозаміщення щодо випуску нових літаків Сухой Суперджет або МС-21. Дійсно, вони на своїх там за рахунок своєї роботи пропаганди розганяють складські приміщення, де стоїть велика кількість літаків цивільної авіації. Але тут я би звернув увагу, що в принципі корпуси до літаків і корпуси до БПЛА Росія може виробляти, на відміну від внутрішньої частини, якщо ми кажемо про авіоніку, про двигуни, тому що з цим у них є серйозна проблема. Вихідними вийшов великий матеріал у Washington Post, де нам знову обіцяють, як один старий добрий радник, 2-3 тижні і винищувач F-16 має з'явитися в Україні буквально от до кінця літа. До кінця літа залишилось буквально 2-3 тижні, якщо математично підходити до питання. Але Washington Post пише, що українські літаки F-16 навряд чи змінять ситуацію на полі бою. Як гадаєте, чому така оцінка звучить? Все з причин того, що нам їх нададуть не в достатній кількості, чи існує якась інша основа? Ну, по-перше, я не погоджуюсь з цією тезою, тому що ті ж саме західні аналітики давали Україні 2-3 дні після повномасштабного вторгнення. Тобто західні наші партнери все ж до кінця не оцінюють спроможності України, навіть з урахування того, що як ми використовуємо західні зразки техніки, тому що, в принципі, якщо ми кажемо про хто навчив Петріот збивати аеробалістичні цілі, то це українці. Тому насправді тут я би звернув увагу на те, що оцінка спроможності, на мою думку, зроблена неправильно. Це по-перше. По-друге, тут йде посилання незрозумілі джерела, тобто будь-якої інформації точної, гарантованої, що там будуть тільки 6 пілотів підготовлено, або там скільки літаків передадуть, немає. Слід звернути увагу, що єдина повноцінно підтверджена інформація є об'єднане звернення країн авіаційної угоди, які зазначили, що підписано був лист, який кажуть про можливість передачі літаків Україні. Тобто без названої кількості, без названих строків. І на це треба звернути увагу, тому що і лише офіційні джерела можуть надати правомірну інформацію. Все, що пишеться, там теж зрозуміло, що це журналісти шукають у якихось там експертів або когось ще. Добре, дивіться, є офіційне джерело. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Чарльз Браун в матеріалі New York Times каже про те, що через брак пілотів Україна зможе використовувати цього року не більше 10 літаків F-16, тому що за одним літаком закріплено 2 льотчики, щоб вони могли по черзі брати участь у вильотах, відпочивати, тренуватись і так далі. Таким чином, цього року українські військово-повітряні сили зможуть використовувати у бойових місіях в найкращому разі близько 10 бортів F-16. Давайте уявімо, що вони у нас уже є. Що можна зробити із фактором відсутності пілотів? Чи є можливість запросити в Україні легіонерів, умовно кажучи, чи ми до цього не будемо, чи ми не будемо застосовувати таку міру? Я більш ніж впевнений, що можливість використання пілотів західних країн, тобто ті, хто раніше літали там в країнах НАТО, не буде застосовано, тому що все ж таки це громадянини іншої держави. І тут є певні складнощі. Ми кажемо про окремі, зрозуміло, що є окремі легіони міжнародні, які використовують, які воюють, захищаючи Україну, але тут трохи інше, тому що тут трохи інша зброя. Знов таки, хочу повернутися до того, що кількість пілотів і кількість інженерів варіює різна інформація, і в жодному сенсі, можливо, цей керівник військовий зазначав про певну країну, яка навчила там ту кількість пілотів. Аж знов-таки треба не забувати, що нещодавно близько 50 інженерів закінчили підготовку для обслуговування літаків F-16. До того ще 20 інженерів закінчили. Це те, що було з офіційних джерел. Тут треба розуміти, що обслуговування літаків відбувається на рівні там предпольотної підготовки, все більш глибше буде використовуватися за рахунок інженерів компанії-виробника. Тому, в принципі, на мою думку, ми зараз не почуємо точної кількості для того, щоб не лякати вже це перелякану Російську Федерацію, яка боїться цих F-16, а тут ще й про томагавки почали казати. Тому, в принципі, я думаю, що тут треба тримати інформаційно те, що, безумовно, та кількість літаків, яка буде отримана Україна, будуть виконувати ті задачі, на які вони спроможні. І, безумовно, повітряний простір України стане чище,
набагато за рахунок цих літаків. Знов таки треба не забувати, яку зброю нам передадуть з цими літаками. Якщо нам нададуть лише ракети М-120 для захисту повітряного простору або ті ж самі крилаті авіабомби, які ми використовуємо, цього буде недостатньо для того, щоб бити по території Російської Федерації. Але цього буде достатньо для того, щоб вирішувати там певну проблематику на лінії фронту або закривати повітряний простір від масованих ракетних ударів з боку Російської Федерації. Тому я думаю, що тут повітряні сили дуже правильно розпорядяться, але тут треба зрозуміти ще один важливий фактор – це зміна підходу в роботі наших офіцерів повітряних сил, тому що дуже слушне зауваження роблять наші західні офіцери про те, що треба надавати певну можливість, певну ініціативу для наших пілотів, тому що саме за рахунок ініціативи, за рахунок цього може з'явитися певне вікно можливості при виконанні певних бойових задач. І тому тут треба надавати більше ініціативи нашим військовим для того, щоб вони могли самостійно приймати рішення, не узгоджуючи їх з вищим керівництвом. З урахуванням того, що в принципі ми кажемо про те, що ми отримуємо літаки F-16 з платформою Saab дальнього радіолокаційного виявлення, яка дозволить працювати в єдиному режимі з наземними системами протиповітряної оборони. Пане Анатолію, я вам дуже вдячний за вашу експертизу. Заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації Анатолій Храпчинський був на завершення нашої інформаційної години. Друзі,